А зараз ми з вами розберемо, що відбуватиметься у наступному випуску Супер-гіпер-шоу Маска на телеканалі Україна. А ви вже визначилися, хто із масок вам подобається більше за все. Мені особисто дуже сподобалась маска фея, а вам яка теж фея? чи, можливо, щось інше, чи якась інша. А кого ж відкриють у цьому випуску, дізнаєтесь згодом. А ми починаємо розбір. Поїхали! В першу чергу я хочу оглянути з вами образи ведучих. Особливо мені, звичайно, подобаються образи дівчат, їх зачіски, одяг. Настя буде у великій жовтій сукні інопланетного крою з великими такими плечима рукавами і фіолетовими прядками під стиль шоу маска. Над олею поляковою не допрацюють. Її сукня буде зливатися з фоном декорацій маски. Звичайно, сукня буде красивою, але не для цього шоу. Тьмяно рожева зачіска буде доповнена великим аксесуаром заколкою на один бік. Така асиметрія в образі дає ефект схуднення і елегантності. Чоловіки по-простому, він в сорочці, Данилко в своєму незмінному образі чорна кофта, чорна маска. Таки не схуд. І до теми нагадаю, що маски треба носити не на бороді, а як годиться. Дідзьо, як завжди, як клоун. Чорти в чому? Давайте будемо відвертими. Серед масок будуть скандал, грифон, тигр, дивний гриб, сова. А розкриють, звичайно, маску скандал. Її мали розкрити ще в минулому випуску, але її перенесли на цей. Так, ось і закінчився мій огляд. А ви мені вже визначилися, за кого ви вболіваєте? Яка маска вам подобається більше за все? Напишіть у коментарях. Подобається це шоу? Підписуйтесь на канал.